Вчора увечері до поліції звернувся чоловік, який повідомив, що неподалік АЗС він виявив дівчину без ознак життя. Слідчі разом з експертами провели огляд місця події та встановили, що невідома особа на автомобілі «Мерседес Віто» червоного кольору здійснила наїзд на 13-річну дівчинку із села Синевир. Від отриманих травм дитина померла, а винуватець аварії одразу ж зник з місця автопригоди. Для оперативного розшуку зловмисника на території області було проведено план перехоплення та орієнтовано всі поліцейські наряди. Це допомогло швидко затримати причетного до аварії 22-річного мешканця села Колочава Хуського району. Поліцейські освідчили зловмисника. За висновками лікарів, підозрюваний перебував у стані алкогольного сп'яніння. Водієві загрожує до 10 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 10 років.